дадуть, бац, я той прийшов потерапірувати. Ну зараз тут чуть не піде. Дамба не більше вже 50 метрів. І тепер як це може спасти, якщо лишити далі, аби сюди йшла вода? Значить, по розробці водного господарства, інженерна розробка, відсіч, іде, все треба з цього острову брати, аби пішло русло прямо. І русло не може йти прямо без того, аби його не перекрити сись кусок. За поточний місяць на нас було визвано п'ятий раз наряд чергової частини міліції за незаконний забір гравія. По поводу переходу, який ми зробили підхід до даної ділянки, щоб не їздити через воду, не забруднювати річку Тиса паливно-мастильними матеріалами, так як узгоджено в даній документації, були встановлені мною діаметром 40-ки 7 труб. Для протоку води, щоб не була видушена риба, яка знаходиться в річці Тиса. Що стосується Фанчкова, будуть проводитися дальніші, будемо говорити так, необхідні перевірки щодо законності побудови цього переїзду, який вже обладнаний, він є фактично. В даній ситуації теж людина працює по проєкту, порушення є, так як зобов'язаний був повідомити нас про те, що буде будуватися переїзд, після чого працівники наші зобов'язані були провести заміри, зробити, нарахувати збитки, так же, як і по новому селу, людина зобов'язана сплатити, а потім вже далі проводити роботу. Ну, такого цим підприємцем зроблено не було.